В ефірі новини на телеканалі «Погляд». У цьому випуску ви дізнаєтеся головні події Київщини. В студії для вас працюю я, Анна Колівошко. Вітаю! На вулиці Новокостянтинівська у Києві обвалився дах технічного приміщення. 8 бетонних плит упали на голови людей, що знаходилися в цей момент усередині. Стало відомо, що одна жінка померла в кареті швидкої допомоги, ще одна зараз знаходиться у важкому стані. Перша причина, яку озвучили на місці трагедії, не витримало перекриття через добудову другого поверху. Правоохоронці з'ясовують деталі. Мешканців мікрорайону Романівка обурила новина про демонтаж лежачих поліцейських. Вони рік боролися за їхнє встановлення. Клаптик нового шосе, що розділяє масив на двоє, давно отримав назву «Дорога смерті». В коментарях до посту першого заступника міського голови Олександра Маркушина, який він опублікував у Фейсбуці після шквалу невдоволення, мешканці Романівки писали, що за 3 місяці не збили жодного пішохода. Та не всім подобаються пристрої штучного зниження швидкості на цій ділянці. Від 4 лютого була зареєстрована петиція з вимогою демонтувати їх. Вона перевищила необхідну кількість голосів, і її прийняли на виконкомі. Це обурило наших жителів мікрорайону, тому що ми 3 місяці узгоджували з департаментом поліції, з облавтодором схему убезпечення руху. У нас швидкісний режим ніколи не зберігається. І вважають водії нашого міста, що Ірпінь закінчується на водоканалі, і там починається злітна смуга, і швидкість там просто шалена. Олександр Маркушин підтвердив, що допоки не буде знайдена альтернатива лежачим поліцейським, вони залишаться на місці. Здивувати чи шокувати? На Приірпінні в гонитві за клієнтами творці реклами перебрали міру. Вульгарні борди рекламують товари, послуги і житло. Як діяти, якщо побачили безсоромну пропозицію, дізнавалася Світлана Гуренко. Так, у Приірпінні заманюють придбати квартиру, помити машину та підключити інтернет. У соцмережах таку винахідливість називають дном, стидобою, мовою люмпена. Прекрасно. Принизити так скопом стільки народу, поставити себе над, плюнути на кожного, хто обрав там для себе житло. Аплодую. Яка там етика? За законом, реклама не повинна містити інформації або зображень, які порушують етичні, гуманістичні, моральні норми, нехтують правилами пристойності. Пані Євгенія викладає основи реклами в Київському університеті. Ми показали їй приклади, які можна побачити в Ірпені. Це взагалі неподобство, це дійсно викликає обурення. Це слово, тому що воно не те, щоб на грані фолу, те, що може бути цікавим. Це ніже плінтуса. Не можу підібрати гарного слова, те, щоб це висловити. Найбільше викликають емоції 3 теми – сила, секс і страх. Щоб продати товар чи послугу, творці реклами часто заходять у крайнощі. Етична або неетична реклама визначається тільки особистістю. Немає закону, в якому це прописано. В 99-му році була пропозиція визначити саме за законом норми етичності, але цей закон не був прийнятий. Ця поправка до закону України про рекламу не була прийнята. Під час надання дозволу на розміщення реклами забороняється втручатись у її зміст. Але сам дозвіл можна анулювати. Наприклад, якщо рекламний щит з непристойною пропозицією розміщений у межах міста, мешканці можуть поскаржитися до міської ради. Якщо ми надали дозвіл на встановлення рекламоносія, сам зміст реклами порушує закон і загальні положення, а також положення про розміщення нашої Бучанської міської ради, то ми маємо право заборонити і анулювати дозвіл на розміщення саме рекламоносія, на якому був розміщений ця реклама. Контролює дотримання законодавства в сфері реклами і Держпродспоживслужба. Туди ми відправили 3, на наш погляд, неетичні приклади. Та виявляється,
Ми звернулись не перші. Один з трьох з них вже до нас надходив скарга офіційна. Де стоїть чоловік, і у мене не пропадає інтернет. Це десь позавчора ми отримали. Ми йдемо до судів. Ми захищаємо споживачів. Нам дуже важливо, щоб в заяві людини прозвучало те, що вона вважає, що порушені вимоги отої статті 7 і 8. Є ще норма закону, що треба в рекламі враховувати чутливість дітей. Тут може вийти за рамки. Питання є до кожної з цих трьох реклам. В заяві до Держпродспоживслужби потрібно указати місце рекламного борду, його фото або опис і особисто підписати. Якщо незалежна експертиза доведе порушення, то рекламодавець має сплатити штраф у 5 тисяч гривень. Інакше справу розглядатимуть в суді. 26 березня дві бойові гранати та артилерійський снаряд знайшли на околицях міста Васильків, селища Гливаха та села Неболиця. Піротехніки ДСНС снаряди знешкодили, їх підірвали в спеціальному кар'єрі. Всього з початку року по Україні Державна служба надзвичайних ситуацій вилучила та знищила вже понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів. 27 березня у багатьох країнах світу відзначається Міжнародний день театру. Як тільки не кажуть, театр починається із вішалки, буфету, буклету. Проте багато хто вважає, що театр починається з актора. Свою історію закулісся та любові до професії нам розповіла актриса театру та кіно Ірина Карпенко. Встань там. І пішла. Демонстративно. Ірина Карпенко готує юних акторів театру «Скло» до чергового спектаклю. Працює з ними, як з професіоналами. Досміялась, ти перебиваєш, ти демонструєш. Візьміть чуть-чуть вище на цьому фрагменті. Ми дуже багато часу уділяємо творчому процесу, репетиціям. Родители меня ругают, как руководителя. Говорят про то, что у детей еще есть, помимо актерского мастерства, школа. Вот. Но мы закрываем уши, делаем вид, что мы их не слышим. Ірина активно займається мистецькою діяльністю в Ірпені. Вона – керівник студії театру та кіно, організатор дитячих театральних фестивалів, пише п'єси та ставить вистави. Режисери, вони ж взагалі, якщо хочеш чогось добитися, їм можна все. У режисера рамок нет. Главное, не вижу препятствий. Батьки хотіли, щоб Ірина працювала на залізниці. Втім, вона пов'язує своє життя тільки з мистецтвом. Багато знімається в кіно. Кіно – це фрагмент, де тобі в будь-який момент можуть сказати «стоп», де тобі в будь-який момент сказати «дубль 2», «дубль 3». Ти все время починаєш себе розкачувати. Це складно. Проте для неї храмом мистецтва є театр. Театр – це моє більше. Театр дає мені можливість сповідатися перед зрителями, де ти можеш війти в це стан і прожити, і замереть в цьому стані на якийсь період часу. Ірина хоче спробувати себе і в новому амплуа. Вона бореться за звання найкрасивішої жінки у всеукраїнському конкурсі «Краса країни». Це шанс і шаг, і нова ступінь, де можна реалізувати себе як жінка. Показати другим жінкам, що в будь-якому возрасті можна бути красивою. И даже несмотря на то, что ты уже мама, и что твое утро начинается с завтраков, с уборки, нужно не забывать о себе. Ірина уже у півфіналі у трійці лідерів. Якщо переможе, то представлятиме Україну на світовому конкурсі. Ах, зачем на землі розлуки і морщини горьких сльоз взор. Наразі це усе. Бажаю вам лише гарних новин та приємного вечора. Побачимося завтра.